для наших співвітчизників-американців, які кують тісні зв'язки, що поєднують наші дві нації, ми підтримуємо вас. Ми стоїмо разом з вами. Путін може оточити Київ танками, але він ніколи не завоює серця і душі українського народу. Він ніколи не переможе його волелюбність. І він ніколи не послабить рішучості вільного світу. Від імені албанського народу я хочу запевнити президента Зеленського та народу країни в нашій солідарності та підтримці у героїчній боротьбі на захисті свободи та національної гідності перед російською неспровокованою агресією проти мирної та демократичної європейської країни, яка не може бути виправдана. Президент Путін веде жахливу, неспровоковану війну. Вона є звірством для українців та для кожного. Це тому, що це війна зі свободою, демократією та правом українців і всіх людей визначати власне майбутнє. Ми всі сьогодні українці. Захищаємо свою країну, свою свободу, своє майбутнє. Війна, яку Путін розпочав проти України та українців, жахлива, жорстока, незбагненна. Це злочин. Народ Мальти і я висловлюємо надію на негайне припинення насилля та винайдення рішення, що дозволить всім українцям жити у безпечній, вільній та суверенній країні.